Кремль хоче бодай якоїсь перемоги і переговорів на власних умовах. Перемоги попри будь-що, попри сотні тисяч вбитих росіян, попри санкції та навіть перспективу побачити, як друга чи, може, навіть перша армія того світу буде гинути під гусінню німецьких, американських та інших західних танків. Що ж, ЗСУ і Україна готові до такого сценарію. Що нині відбувається в околицях Вугледару та інших гарячих населених пунктів Сходу? На що ворог витратив дефіцитні кинджали під час ракетної атаки 26 січня? І де вже зараз працюють наші нові антидрон-системи «Ловець-шахедів»? Дивіться хроніку подій 338-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Самонадіяність, яка межує з ідіотизмом. Бункерний карлик досі вірить, що матиме сили роками воювати з Україною. Як повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на джерела, наближені до Кремля. Там розраховують досягнути бодай якихось успіхів під час нового наступу. І цьому начебто мають посприяти сотні тисяч тимчасово живих одиниць гарматного м'яса, набраних під час мобілізації. Натомість і американська, і європейська розвідка мають сумніви, що у Росії вистачить ресурсів на так званий бліцкриг номер 2. І ворог лише підтверджує відсутність стратегії у війні і власну військову імпотенцію. Адже гіперзвукові кинджали, кількість яких загалом не перевищує кількох десятків, окупанти вирішили використати за звичним призначенням, воюючи зі світлом у помешканнях українців. Про цілі, які обрала Росія під час масованої ракетної атаки 26 січня, розповіли в повітряних силах ЗСУ. Що кинжалів не так багато. Це зброя, якою дуже хизувався Путін. Власне, їх просто банально мало, і вони їх бережуть для ураження найбільш важливих для них таких стратегічних цілей. Ну і цього разу найбільш важлива стратегічна ціль, на жаль, один із об'єктів в Запоріжжі, так, і один об'єктів енергетичної інфраструктури Києва. Оце в них така стратегічна ціль – залишити людей в якийсь район у Києві без світла. Україна може тимчасово залишитися без світла, але, напевно, не залишиться без важкої техніки. Щодня заяв про передачу панцерників лише більше. У Польщі повідомили, що на додачу до 14 німецьких леопардів також нададуть і 60 модернізованих радянських танків, з яких половина – це основний польський бойовий танк ПТ-91 «Тварди». Про бажання передати ще 4 своїх леопарди повідомили і у Канаді. І німецька суспільна думка щодо необхідності захистити Україну танками змінюється щодня з кожною новою політичною заявою. Ми бачимо, що мир і свобода всієї Європи нині захищаються в Україні. Річ не лише в тім, щоб відтіснити Путіна та російську армію. Кожен, хто подивиться на ситуацію, побачить, що все це триватиме, допоки росіян не зупинять. Тому дуже важливо, щоб Україна зараз робила справді відчутні кроки. І це, звісно, внесок у безпеку всієї Європи. Історичний досвід свідчить про те, що протистояти такому опоненту, як Путін, можна лише силою. І ця сила створюється тут. Але справжню силу можна побачити лише на українській передовій. Попри заяви російських пропагандистів про успіх окупантів у напрямку Оріхового та Вугледару, справжніх перемог у них тут немає. Про це йдеться у новому звіті британської розвідки. Кажуть, росіяни навмисно поширюють дезінформацію, щоб показати уявну міць загарбників. Але навіть із локальним просуванням наслідки інтенсивних обстрілів з боку ворога добре відчувають цивільні. У Богоявленці, що неподалік Вугледару, є загиблі і поранені серед мирних мешканців. Про активізацію росіян говорять і наші бійці. Спекотно. Ми тільки змінилися з передової. Перший день був відпочинку. Я спав в хаті якраз, коли все почалося. І, напевно, вже спати сьогодні не буду точно. Буквально ще тиждень тому тут було, порівняно з Бахмутом, наприклад, тут було більш-менш спокійно. Обстріли були, звісно, але такі. Ми стріляли, вони стріляли, але жодних штурмових дій. Зараз просто вони кинулися вперед. Оця їх морська піхота тихоокеанська, десантні їх війська. Вони постійно намагаються, йдуть вперед. Ми їх вбиваємо активно, суміжні підрозділи теж. У них дуже великі втрати, але
Вони не припиняють ці свої штурмові дії, постійно кидають і нові сили, щоб захопити наші позиції. Намагаються захопити і знову втрачають. За минулу добу ЗСУ ліквідували ще 8,5 сотень окупантів, знищили ще 7 російських танків, 6 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 1 систему протиповітряної оборони ворога, 4 одиниці спецтехніки та 15 одиниць автомобільної техніки. Було підбито 47 крилатих ракет, 1 гелікоптер та 33 безпілотники. А вже скоро російські дрони будемо не лише збивати чи повертати на землю антидроновими рушницями, а й ловити у буквальному сенсі. В Мінцифри повідомили, що 6 ловців шахедів, на які українці збирали спільно коштом, вже в Україні. Вони вже захищають наші енергетичні об'єкти. Так само, як роблять це, приміром, у США. Радари і спецзасоби виявляють та глушать ворожі безпілотники. А система Fortem Drone Hunter F700 виявляє дрони і перехоплює їх на швидкості до 100 км за годину. Олексій Пасак, 5 канал.